На території Республіки Білорусь тривають військові навчання. Активна фаза їх припадає на 22 та 26 вересня. Відповідно, будуть задіяні 5 полігонів, авіація та загальновійськові підрозділи. Це, звісно, не створює військової загрози, але є певна небезпека. Тож ми своєю чергою підсилюємо пильність та готуємо наші сили до адекватного реагування. Це звичайна військова практика. Ми керуємо тими силами, які є у складі стабілізаційних угруповань. У випадку зростання загрози, звісно, Генеральним штабом Збройних сил України будуть передані додаткові сили. Це проста військова арифметика. Наших сил має бути завжди достатньо для того, щоб нівелювати військову загрозу. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!